Вітаю, друзі! З вами «Секретні матеріали». Я Євген Плінський. Сьогодні традиційно говоримо про головне і важливе. В Одесі знов впав будинок. Другий за тиждень. Українські фермери травлять українських бджіл, а фінансові піраміди перебрались в телеграм-чати та месенджери. Все це очима наших журналістів. Поїхали! Черговий день і чергові новини з Одеси, де за цей тиждень обвалився вже другий житловий будинок. На щастя, знов без жертв, але тенденція дуже негативна. Якщо будинки падають, то з цим щось треба робити. Як ми обіцяли, наші журналісти починають серію розслідувань на тему, чому в Україні падають будинки. І виявляється, головна причина цього не тільки застарілий житловий фонд. Цікаво? Дивимось! Розтрощені стіни під завалами, речі та меблі. Кілька тижнів тому просто у центрі Одеси рухнула стіна житлового будинку. Лише дивом обійшлося без жертв. Дивом я встигла вибігти з кухні, бо обвалилась і заскочила в кімнату. Інакше б мене тут не було. У капцях та домашньому одязі розгублені мешканці кілька поспіль годин стоять біля будівлі, адже йти, кажуть, не мають куди. На місце прибувають рятувальники і комунальники. А правоохоронці озвучують попередню причину. Будівельні роботи нібито з реконструкції лазень. Така версія місцевих жителів просто смішить. 14 поверхів з паркінгом в 2 поверхи донизу. І це у місті, що стоїть на катакомбах. Цей дім не відносився до застарілого або аварійного житлового фонду. На відміну від ще одного одеського будинку. Гори пилу, сміття та каміння лише дивом не ховають під собою випадкових перехожих. І знову винуваті нібито будівельники. Проте проблема, каже експерт, не тільки у ремонтних або будівельних роботах. Я проаналізував стан стін з фотографій. Те, що на фотографіях видно котлован, який нижче за глибину залягання фундаментів будинку, свідчить про те, що сув земельних мас відбувся і фундаменти втратили несучу спроможність. Експерт зазначає, мешканці півроку звертались до правоохоронних органів та навіть мера Одеси і не отримали ніякої дієвої реакції. А обвал будинку називає неминучим наслідком чергової корупційної схеми. Як можна було чиновникам Державного архітектурно-будівельного контролю заплющити очі на те, що реконструкція бані з багаторівневим підземним паркінгом і багатофункціональним комплексом? Погодьтесь, коли біля старих будинків раптово починається будівництво багатоповерхівки, для Києва типова ситуація. Наприклад, це вулиця Тарасівська. Новенька багатоповерхівка втиснулась між історичними будинками. І лише в кількох метрах аварійний дім. Огороджений парканом, проте, здається, не покинутий. Світло лампи на першому поверсі. По-домашньому відкрита квартирка. Здається, перспектива бути похованими під обвалами цього будинка лякає не усіх. А це будинок лише в кількох кроках від метро Льва Толстого. Ціни на оренду квартири тут вражаючі. Лише тонка пластикова стрічка та обдерте оголошення комунальників застерігають. Будь-якої миті будинок може просто рухнути. Проте це, здається, не лякає геть нікого. Лише в минулому році в Києві офіційно аварійними визнали понад сотню будинків. Серед лідерів – історичний Поділ та Шевченківські райони столиці.
За законом, непридатні для проживання будинки підлягають знесенню. Проте не в столиці, адже тут кожен квадратний метр на вагу золота. А самих аварійних будинків в реальності набагато більше, ніж офіційно визнаних аварійними, впевнений експерт. Проте і тут вбачає корупцію, адже згідно регламенту мешканців таких будинків треба кудись виселяти, а потім надавати інше житло. Вам ніхто не скаже точну цифру аварійних будинків. Застарілий фонд, по моїм підрахункам, в межах України – це десятки мільйонів квадратних метрів. Непридатних для проживання – 4 мільйони квадратних метрів по Україні. Під час обстеження стану житлових будинків на предмет аварійності перевіряються двір будинку та елементи його благоустрою, фундамент та підвали, стіни та елементи фасадів. Стикові з'єднання у великопанельних жилих будинках, дах будинку та обладнання на ньому, ліфти та їх обладнання, поверхи житлового будинку, включаючи їх конструкції, інженерне обладнання. І лише при певному відсотку зносу кожного з цих елементів будинку надається технічний статус, непридатний для проживання. Усі інші, каже експерт, можна ремонтувати. І кошти на це у київському бюджеті є. В Україні знищена система державного нагляду і контролю будівництва. Все, крапка, приїхали. Отже, до кого звертатись, якщо просто зараз на стелі власної кухні ви побачили тріщину? Наразі невідомо. ЖЕКів нема, управляючі компанії відпишуться, що це не їхня компетенція. Райдержадміністрації за це не відповідають, вони просто списують гроші на капітальний ремонт і будівництво. Мер Кличко в Києві ні за що не відповідає, до нього даремно писати. І ми, круг замкнувся. Житлові будинки, в яких жити небезпечно. Як виявляється, ви навіть можете не знати, що ваш будинок аварійний. Як ось цей в Одесі. Невже нашим чиновникам просто невигідно визнавати будинок аварійним, аби його не ремонтувати? І що робити з так званими хрущівками, якими всіяна уся країна? Адже строки їх експлуатації вже закінчились. Секретні матеріали продовжать досліджувати цю тему. Священна корова будь-якої держави та головна рушійна сила розвитку економіки – це місцевий бізнес та внутрішній виробник. Саме вони створюють робочі місця, платять податки та формують той самий заможній середній клас. Саме тому під час карантину усі країни світу кинули мільярди доларів на підтримку бізнесу. В Україні наче теж кинули, але, схоже, не докинули. Як український бізнес без реальної допомоги держави змушений закриватися, розслідування наших журналістів. Економіка країни летить у прірву. Коронавірус значно поглибив ті процеси, які поволі українська економіка входила. Карантинні обмеження безпощадно б'ють по кишені українського бізнесу. Збитки були понесені колосальні для нашого підприємства. Вони обчисляються десятками мільйонів гривень. Підприємцям, які дають тисячам українців роботу, під час карантину держава нічим не допомогла. Ми були змушені зупинитись на 2 тижні. Скажімо, ми використали їх для того, щоб провести якісь профілактичні заходи. Це було пов'язано частково з карантином, але і також за рахунок того, що попит на продукцію знизився, і багато, в тому числі європейських клієнтів, відтермінували свої замовлення на пізніший термін. Михайло Шепетько керує великим підприємством з виготовлення промислових товарів. На виробництві працює понад 1000 робітників, а це понад 1000 родин, яким попри карантин потрібно щодня їсти. Накази або постанови, які приймались і які обмежували, скажімо, діяльність підприємства, вони ніяким чином, скажімо так, не були доведені до нас у вигляді якихось рекомендацій або як діяти. Аби бізнес утримався на плаву, необхідно було діяти. Ми в першу чергу перейшли на неповний робочий день, і це було безпосередньо пов'язано з вимогами карантину. Нам довелося збільшити кількість автобусів для підвозу працівників на зміну, щоб зменшити кількість працівників в одному транспортному засобі.
Тим часом, коли Сполучені Штати та європейські країни зробили для бізнесу канікули по сплаті податків, в Україні з підприємців здерли по повній. Нам не відмінили податки. Ми заплатили всі податки. Коли ми почали телефонувати в центр зайнятості і в податковий казати, а що буде, якщо ми затримаємо ці проплати? Вони кажуть, нічого, штраф. Нам нічого не поступало додаткових інструкцій стосовно зменшення тиску на бізнес. Тобто, якщо ви не проплатили, у вас автоматично наставляє штраф. Принаймні, уряд пішов на зустріч до фізичних осіб-підприємців. Їм вели канікули по сплаті податку ЄСВ. Уряд нам зараз каже, ми відкрили програму 579. Розвели можливість отримувати дешеві кредити. По-перше, кредит під 9% – це не є дешевий кредит. Це ми маємо чітко розуміти. По-друге, будь-який кредит треба віддавати. Якщо ви взяли під 9% кредит, виплатили у вигляді заробітної платні, скажіть мені, людям, які не відпрацювали, ви виплатили їм вимушений простій. Скажіть мені, будь ласка, як ви потім цей кредит через рік повернете? За рахунок чого? Напевно, за рахунок того, що ви будете продавати майно, яке у вас є. Віталій – один з тих, хто хотів взяти кредит, обіцяний державою. Ми звернулися до Нацбанків, а нам керівництво сказало, що до них інформація не дійшла. Тобто ми знаємо, що десь прийняли, але до нас немає ні інструкції, нічого, як вам віддавати ці гроші. Ані дотацій, ані медичних протоколів та стандартів реагування уряд вітчизняному виробнику не дав. Ми самі себе зарахували до критично важливої інфраструктури, тому як ми напряму пов'язані з харчовою промисловістю. Наша продукція напряму пов'язана з упаковкою яєць. Якщо не буде нашої продукції, ніщо буде упаковувати яйця. Потрібно було намагатися, домагатися, телефонувати і подавати інформацію підприємства, щоб якимось чином достукатися до влади, щоб вони усвідомили, які підприємства входять до групи ризику, а які не входять. Не продумав уряд і того, що процес одного виробництва напряму може залежати від іншого виробництва. Ми в своїй структурі залишилися без сировини, тому що наша сировина – це макулатура. Заготівля макулатури була зупинена. Ось ми, по суті, залишилися без сировини, і сировина подорожчала мінімум в 2 рази. Тобто цим завдали збитки нашому підприємству мінімум 15 мільйонів гривень тільки за вартістю сировини. Аби виробництво не зупинилось, макулатуру закуповували у Європі. Ми навіть не порахували, скільки нам це коштує. Потім ми забезпечили всіх працівників масками, які теж було дуже неможливо практично знайти, особливо на початку карантину був дефіцит. Тому ми прийняли рішення з власних матеріалів, пошили маски для своїх працівників. А ще великі ризики втрати партнерів на зовнішньому ринку, співпраця з якими налагоджувалась роки. Ми зіткнулися з тим, що наша продукція не могла бути відвантажена за кордон, тому що всі границі були зупинені. Зрозуміло, що все це посилювалося ще й карантинними заходами в Європі. Але все ж самому собі закрити виїзд експортної продукції – дивна позиція. Більше того, 4 дні тому в дію вступила постанова Кабінету міністрів про державне регулювання цін на певні товари в період карантину. Тож перспективи, коли вітчизняний виробник зможе піднятися з колін – питання відкрите. Цілком ймовірно, що Україною прокотиться нова хвиля скорочення робочих місць. На сьогоднішній момент в Україні 500 000 безробітних, і це лише офіційно зареєстрованих. Якщо ми і далі будемо робити все для того, щоб сюди заходив імпорт замість інвестицій, ми з вами далі будемо країною третього світу, колонією, яка буде продавати сировину і робочі руки. Довірливість та бажання отримати легкі гроші – незмінна риса людей у будь-які часи. І на цьому бажанні вже 2 століття поспіль хтось гроші втрачає, а хтось заробляє. Фінансові піраміди – термін, який знають всі. Але коли бачать пропозицію заробити 300% від вкладень, відверто починають втрачати голову. Цифровий світ суттєво змінив вигляд фінансових афер, але не змінив їх суть. Суть – ошукати вас на жадібності та довірливості. Як під прикриттям незрозумілих роботизованих алгоритмів із здобування криптовалют ховаються звичайні схеми типу МММ в нашому розслідуванні. Через падіння рівня життя люди шукають додаткові шляхи заробітку.
І досить часто потрапляють на схеми шахраїв з фінансових пірамід, які обіцяють надприбутки у найкоротші терміни. Писали, що це працюють роботи на біржі, що є криптовалюта, на якій можна за один день до 1000% заробити. Компанія «Альфард» – чергова фінансова піраміда-одноденка, яка вже обманула велику кількість людей. Нас було десь близько 100 людей. Є люди, які втратили не одну тисячу доларів. Є ті, хто 6 тисяч доларів, 4, хто взагалі квартири заклав. Анастасію ошукали на 41 тисячу гривень. Це сталося 15 квітня. Я вклала перший внесок. Вже 29 числа люди почали обурюватися, що не можуть вивести гроші. Суть афери полягає в тому, що вкладені гроші немовби працюють і кожен день нараховуються шалені віртуальні відсотки, які в установлену дату ви зможете зняти. Я вклала в перший пакет 15 тисяч гривень на 2 місяці під 633%. Виходить 94 тисячі 950 гривень прибутку плюс 15 тисяч тіло, котре я закинула. Це я б отримала за 2 місяці 109 тисяч 950 гривень від свого першого вкладу. Проте, коли приходить час виводити зароблені кошти, вкладники видаляють з усіх чатів. Сайт заблокували. Сайт заблокували, Viber, Telegram, листування теж заблоковані. Люди, які були адміністраторами чату, теж заблокували мене. Для того, щоб інвестори не вагалися і вкладали побільше, шахраї в чатах підбурюють їх на це групами, позиціонуючи себе як такі ж самі вкладники і постійно викладають звіти про шалені наддоходи, які вони змогли отримати. 5, 10, 20 тисяч доларів прибутку. Звичайно, це на психологічному рівні підкуповує. Вони надсилали скріншоти про прибутки, які отримують на гаманець. І я вже потім побачила, що вони наче зроблені в фотошопі. Майже всі, хто прогорів, наступали на ці граблі не вперше. І закликають інших не грати в такі ігри. Я раджу в такі проекти краще не заходити. Тому що це вже третій проект, в якому я пролетіла і нічого не вивела. Хто насправді керував цією пірамідою, сьогодні визначити важко. Адже вже відомо, що фотографії так званого керівника проекту Іллі Шепелєва належать іншій людині. Вам знайоме ім'я Іллі Шепелєва? Ні, але фотографія моя. «Альфард» проіснував всього лише 4 місяці. Через постійні скарги людей з сайту спочатку видалили всі так звані сертифікати, а потім і сам сайт. Це все фінансові піраміди. У шахраїв з «Альфард» до цього був подібний проект «Альтера». Вони закрилися перед «Альфардом» і зараз вони розвивають новий проект «Фарма». І я розумію, що це ще не останні їх шахрайські махінації. Більшість постраждалих написали заяви в кіберполіцію. Сьогодні цим людям можуть допомогти тільки правоохоронні органи. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за ознаками статті 190 Кримінального кодексу України, а саме шахрайство. І наразі до поліції звернулись близько 20 громадян. Ви постійно чуєте про ошуканих, адже піраміди відкривають, наживаються і через декілька місяців їх закривають. А все через те, що на сьогодні в Україні немає прямої заборони на діяльність фінансових пірамід. 14 травня був внесений до Верховної Ради законопроект номер 3479, який пропонує запровадити кримінальну відповідальність за організацію або сприяння діяльності фінансових пірамід. Однак головний захист від цього – власна обачність. Адже безкоштовний сир тільки в мишоловці. Всі ми вже звикли до того, що овочі та фрукти, які вирощуються в Україні, нещадно обробляються різноманітними хімікатами та пестицидами. Це від жуків, це від плісняви, це на всяк випадок. Все заради високого врожаю та гарного вигляду кінцевого продукту. Але якщо наші організми до цього набору хімікатів якось звикли, то головні комахи світу – бджоли – висловлюють цьому свій протест. Протест у вигляді глобального вимирання. Вчені та бджолярі б'ють на сполох. Ще кілька років і опилювати рослини буде просто нікому. Як українські поля перетворились на суцільні хімічні звалища в нашому сюжеті. Аномальна загибель бджолиних родин та, як наслідок, в рази менший урожай. Така ситуація вже 7-й рік поспіль лякає усіх пасічників України у медоносний сезон.
Чому це зможе призвести до екологічної катастрофи? І чи зникне мед українського виробництва з полиць магазинів? Винними у збитках бджолярів екологи вважають фермерів, які грають не за правилами і обробляють свої поля агрохімікатами та неякісними пестицидами. До чого призведе війна фермерів і бджолярів? І як мертві бджоли можуть повпливати на ціну хлібу? Андрій та Анастасія Кіщун займаються пасікою вже багато років. Зараз у подружжя до 300 бджолосімей. Локації, де стоять вулики, змінюються протягом сезону. В цей період вони на Львівщині, Івано-Франківщині, в Карпатах та на Черкащині. Загалом один вулик, тобто бджолина сім'я, дає у рік від 10 до 15 кілограм меду. А от ми бачимо, як народжується бджілка. Вона вигризається з соти, і на цій рамочці ми можемо побачити бджілку, яка вже народилася. Вона така сіренька. Проблему мору бджіл відчув і Андрій. Минулого року чоловік втратив майже 50% врожаю. У той час, коли бджолині сім'ї мали б активно розвиватися, вони просто гинули. Виявляється, поруч пасеки біля лісу було поле із соняшниками, яке оприскали, очевидно, пестицидами. Цілий рік відпрацював. Отак, зранку до вечора працюєш, а результату ніякого вже й бути не може, бо тобі їх підтравили. Точно так само в цьому році мої знайомі з Черкас просто дзвонили, плакали через те, що садили кукурудзу і, так розумію, вносили при посіві так само якусь хімію, і бджола просто перелітала через поле. Наслідки можуть бути страшнішими і для аграріїв, кажуть екологи. Адже господарське значення бджіл – це не лише мед. Перелітаючи з однієї квітки на іншу, вони забезпечують перехресне запилення, необхідне для розмноження більшості квіткових рослин. Наявність пасіки поблизу поля чи саду значно збільшує врожай. Бджоли є необхідна ламка екосистеми в частині запилювачів. Так? Тобто без запилення не відбудеться врожай. Так? Це є і насіння для рослин, і продовження певних роду, це і продукти харчування для людей. Тобто ще Ейнштейн говорив, що якщо пропадуть всі бджоли, то людству залишиться жити 4 роки. Екологи б'ють на сполох. Кажуть, чітких цифр по втраті бджіл ми навіть не знаємо. Якщо так багато гине бджіл, які є видимими, так, тому що вони мають своїх господарів, то скільки гине червонокнижних бджолоподібних? І чому про це мовчить держава? Оце мене дивує. За даними Міністерства аграрної політики та продовольства, в Україні налічується близько 400 тисяч пасічників. Усі вони за рік виробляють в середньому 70 тисяч тонн меду. А це найвищий показник в Європі. За виробітком меду Україну обганяє лише Китай та Аргентина. А 80% нектару наша країна експортує до Європи. Тож для економіки наслідки можуть бути катастрофічними. Юристи пояснюють, в Україні існує кілька законів та санітарні норми, які регулюють використання пестицидів. Проте марні. Фермери до них ставляться зневажливо. Штраф, який передбачається за це, максимальний 1700 гривень на посадову особу. Тобто стимулів в сільгоспвиробників дотримуватися майже ніяких немає. Тобто не дотримуються, не повідомляють. Мають повідомляти за 3 дні, пасічники мають закривати свої пасіки. А для того, щоб довести вину аграріїв, пасічникам потрібно довести спеціальну процедуру та здати бджіл на аналізи. Для того, щоб наступала кримінальна відповідальність, треба бджолярам довести факт істотної шкоди. Тобто, якщо це бджолярі, або довести факт істотної шкоди для навколишнього середовища. Тобто, треба брати заміри ґрунтів, заміри повітря. Таке дослідження коштує 13 тисяч гривень. І роблять його лише у Києві. Тож вирішити проблему масового мору бджіл в Україні можна лише збільшив штрафи, кажуть експерти. Мінімум 100 разів. А ще заборонити в Україні усі пестициди, які у Європі давно не дозволяють використовувати. Ну, а далі наша рубрика «Диктатори світу». Сьогодні про людину, яку цілком справедливо можна назвати головним диктатором світу та особистим ворогом незалежності України. За останні роки українці нарікли його великою кількістю справедливих прозвиськ. Але, на жаль, ми не можемо відтворити їх в ефірі. Як ви вже здогадались, Володимир Путін.
Лідер, мета якого – повернути Радянський Союз і врятувати усіх від прогниваючого Заходу. Людина, образ якої – це сила, розум, впевненість та відданість власному народу. Але насправді чоловік дріб'язковий, недовірливий, марнославний та мстивий. Втім, він точно впевнений у своїй винятковості. Народився Путін 1952 року у Санкт-Петербурзі. Самого дитинства Володимир захоплювався фільмами про розвідників і мріяв стати одним з них. Проте йому так і не вдалося потрапити до лав героїв-шпигунів. Колеги кажуть, не вистачило здібностей. Ми підтвердили, що він не являвся якимось ефективним і розвідником, і тим більше резидентом. Він працював в клубі в НДР, в Німецькій Демократичній Республіці. От, фактично виконував функції зв'язкового, передачі інформації. Свою політичну кар'єру Путін розпочинає у 1990 році. Він стає правою рукою Анатолія Собчака, який згодом обіймає посаду мера Санкт-Петербурга. Вже незабаром Путін підім'яв під себе увесь кримінальний світ міста на Неві. Таку саме стратегію він буде використовувати і в майбутньому, керуючи вже цілою державою. Олігархів, які вирішили себе контрольована людина, яку можна скеровувати в тому напрямку, яким вигідно. Тобто розпорядувати, формувати свою модель економічного контролю Російської Федерації, формувати якраз такі потужні тіньові моделі. А Путін буде цьому сприяти. Як раніше він керував цей надзвичайно чутливий і тіньовий сектор Санкт-Петербурзі. Президентом Путін стає після дострокової відставки Бориса Єльцина. Владимир Владимирович Путін. 1999 рік. По Росії прокотилась серія терактів. Вибухи житлових будинків у Бунакскі, Москві і Волгодонську. Загинуло тоді 307 людей. Як виявилось пізніше, до цих вибухів могли бути причасні не терористи, а ФСБ, яке тоді очолював саме Путін. Це спровокувало Другу Чеченську війну і підняло рейтинг Путіна як борця з тероризмом. Ми будемо переслідувати терористів везде. В аеропорту. Значить, ви ж мене звіните, в туалеті поймає, ми і в сортирі їх замочимо, в кінці концов. І вже в грудні того ж року він стає виконуючим обов'язки президента. Я ухожу. А вже весною 2000-го виграє вибори і стає президентом. Ця історія навчила Путіна одному – війна із зовнішнім ворогом підіймає власний політичний рейтинг. Його зовнішня політика одним зі своїх наслідків має відволікання уваги російського народу від внутрішніх економічних і там соціальних проблем. Найдивовижніше в цій історії – це любов російського народу до свого лідера. Вони готові пробачити йому смерть дітей, яка була під час Беслану. Постійні війни з сусідами. Народ вітає віджимання чужих територій. Незважаючи на всі ці ріки крові, корупцію, поліцейський режим, відсутність елементарних свобод, рейтинги Путіна завжди були високими. Любов цю привив і нав'язав телевізор і кремлівська пропаганда. Адже один з перших кроків президента Путіна була зачистка демократичної преси і перетворення усіх великих телеканалів в державні. У російського народу дуже архаїчний менталітет. Вони існують в парадігмі, тисячолітній парадігмі, коли є цар Бог і є його холопи. Далі були 20 років постійних вбивств опозиціонерів, простих незгодних і журналістів, як в Росії, так і за кордоном. Ті люди, які зробили це, не Господь Бог, а господин Литвиненко, к сожалению, не Лазарь. Це продовжується, зрештою, і донині. Звісно ж, не всі росіяни сліпо вірять голубим екранам, але сказати вголос своє «проти» тут бояться. Путін вважається найбагатшою людиною світу. І саме гори російських грошей допомагають Путіну тримати обличчя на світовій політичній арені.
Європа залежить від російського газу і нафти, а демократичні лідери з посмішкою на обличчях продовжують тиснути руку диктатору номер один. З вами були секретні матеріали. До зустрічі на 1+1.